Каже, мені не подобаються твої тіктоки, і я вважаю, що ти гейської натуральності. І що? Яка різниця? Ну, мені не подобаються підари. А мені не подобається те, що ви вигукуєте. Напад на людину на ґрунті нетерпимості. На Ніколаса Карму напали двоє молодиків посеред вулиці на площі Ринок у Львові. Блогер був змушений викликати швидку та поліцію. Зловмисників було затримано. Мама блогера та зірки шоу-бізнесу також відреагували. Ніколас нарешті вийшов на зв'язок після інциденту та розповів, що почувається недобре. Мені так, а чого ти пригаєш до нього? Ви з лісу не займається. Викликай поліцію. Єбина! Не то! Ось не трогай! Він тікає. Нічого не віщувало біди. Ніколас, як завжди, записував своє відео, як до нього підійшли два хлопця, ймовірно, на підпитку, та почали негативити. «Мені запшикали очі балончиком», – пише Карма. «Хуліганство посеред вулиці, я в лікарні, все добре». Дуже добре. Ми вже їдемо в лікарню, все нормально, сказали. Блогер пише, що вчора, коли це сталося, я побачив, що народ готовий заступитись одне за одного у таких ситуаціях. Це головне – не жити життя за принципом «моя хата з краю», а відстоювати честь та гідність навіть чужих їм людей. Я прогулювався площою Ринок, ну, як зазвичай, знімав відео і проходив цих хлопців. Почув собі навздогін неприємні вигуки. Ну, я не буду виражати, що вони говорили, це було дуже агресивно, недопустима лексика. Поруч дуже багато людей, діти. Ніколас Карма зауважив, що, на жаль, без бидла не буває. Але я не засмучуюсь, адже адекватних та свідомих людей набагато більше. А також я пишаюсь нашою поліцією, яка спрацювала дуже оперативно та ідентифікувала хуліганів за годину. Я повернувся, щоб пояснити, що не дивлячись на те, що я їй можу не подобатись, так некрасиво висловлюватись. А далі ви все бачили. Заяву поліцію я написав. Якщо вас ображають нецензурна лексика, не бійтесь відстоювати свої права. Боріться за свою честь і за свою гідність. Тоді ми будемо рухатись в сторону Європи і таких бидланів буде менше. Я щиро дякую львівській поліції, службі швидкої допомоги, які оперативно відреагували, знайшли хуліганів буквально за годину і надали мені медичну допомогу. Також Тіна Карль та Джамала перерепостили собі в сторіс відео з нападом на Ніколаса Карму зі словами підтримки для блогера. А мама Ніколаса написала, що в неї серце розривається і Ніколасу вже потрібна охорона. Доброго ранку всім. Ніч була така собі, чесно. Все обличчя пече, руки печуть, очі сльозяться постійно, ніс пече, кашель, горло. Казали, що до ранку все пойде, а воно щось ніфіга не проходить. Треба йти в аптеку. Щось терміново купувати. Пройшло вже півдоби з моменту нападу. Ніколас пояснив, що він знов піде в лікарню, тому що торкнувся собаки, і собаки стало зле. Та продовжує пекти повністю усе тіло. Піднесеньки, дуже багато повідомлень, сотні повідомлень, як я. Ви знаєте, що хто зі мною довго, я не люблю жалітись, я не люблю нити, не люблю нагнітати. Але так як ми одна велика родина, ви хочете знати, це мій блог, я ділюсь зі мною на зв'язку з, Боже, з захисту прав людини, на зв'язку поліція, все нормально, мене пече з ніг до голови все тіло, все свербить, я не можу навіть доторкнутись, я руками, хоча я руки мив 100 мільйонів разів, я руками доторкнувся до Арчі, і він почав чихати 10 хвилин, я налякався, тому що я не знаю, якісь токсичні руки. Коротше, їду зараз в лікарню, мені сказали, що, скоріш за все, це через слизову оболонку пішла якась алергія, потрібно щось там зробити, вколоти і трішки побуде під наглядом. Тому все нормально. Дякую, що ви зі мною. Я вас дуже люблю.